Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні українці, я хочу нагадати історію питання. З моменту підписання Мінських домовленостей команда Радикальної партії завжди, я наголошую, завжди, послідовно визнавала ці Мінські домовленості як такими, що не відповідають національним інтересам України. Ми запевняємо і стверджуємо, що підписавши Мінські домовленості, президент Порошенко перевищив свої повноваження, надані йому Конституцією України. Мінські домовленості не відповідають Конституції, не відповідають національним інтересам України. Жодний документ, який голосувався тут у парламенті на легалізацію Мінських домовленостей, команда Радикальної партії ніколи не підтримувала. Я хочу нагадати, після того, коли під тиском президента 31 серпня 2015 року в парламенті були проголосовані зміни до Конституції про надання особливого статусу для Донбасу, фракція Радикальної партії єдина, яка вийшла з коаліції на знак протесту проти легалізації Мінських домовленостей. Наша позиція незмінна, саме тому ми вимагаємо вилучити із тексту про реінтеграцію Донбасу посилання в статті 7 законопроекту на Мінські домовленості, які їх легалізують. Ми категорично проти цього, ми наполягаємо на тому, що ззовні під тиском не може змінюватися Конституція України, територіальний устрій чи політичний лад. Мінські домовленості – це консервація російської агресії, це визнання путінської переваги і нав'язування Україні ззовні, як українцям жити. Виключно українці, виключно український народ має право вирішувати долю України, територіальний устрій України і майбутнє України. Ми дякуємо нашим міжнародним союзникам за нашу солідарність, за їхню солідарність в нашій боротьбі. Але ми не втручаємося в внутрішні справи і не розказуємо, як жити німцям, французам чи американцям. Не розказуйте, будь ласка, і нам, як жити українцям. Українці самі здатні вирішувати свою долю. Додайте хвилину.